Домашні улюбленці – це безкінечне джерело любові, але і невичерпне джерело проблем. Ми їх, звичайно, любимо, але деколи вони добряче псують нам настрій. Сьогодні ми рятуємося від котиків, які, граючись, наводять безлад. Що відбувається? Котик псує квіти у горщиках. Деякі особливо шкідливі котики використовують квіткові горщики замість лотка. Іншим, більш вихованим, подобається спати в них. Що б вони з квітами в горщиках не робили, результат один – тваринка вся в багнюці, а земля розкидана по всій квартирі. Але ми знаємо, як зарадити у цій ситуації. Що робити? Використати зубочистки у якості щита. Вам знадобиться упаковка друга зубочисток. Просто вставте у землю в горщику безліч зубочисток. Котик фізично не зможе скористатися горщиком з квітами ні в якості лотка, ні в якості ліжечка. Через деякий час і декілька невдалих спроб він залишить квіти в спокої. Що відбувається? Котик попсував дерев'яні меблі і залишив подряпини. Якщо ви уважно передивитесь нашу програму, то обов'язково дізнаєтесь багато корисного. Як саме відучити вашого котика дряпати усе підряд, ми уже про це говорили. А сьогодні ми покажемо, як усунути сліди котячих пазурів, якщо ви не вгледіли, і звір все ж таки дістався до ваших меблів і добряче над ними попрацював. Що робити? Використати йод або волоський горіх у якості фарби. Якщо пухнастий улюбленець подряпав меблі, то не варто засмучуватись. Візьміть звичайний розчин йоду, занурте ватну паличку і акуратно замаскуйте пошкоджену ділянку. Ще один досить дієвий варіант. Натріть пошкоджену ділянку меблів волоським горіхом. І слідкуйте, аби котик не дістався до меблів знов. Як? Ми це вже показували у інших сюжетах. Змішайте декілька крапель евкаліптового та апельсинового або лимонного масла із водою і побризкайте з пульверизатора поверхню, яку любить дряпати кіт. Що відбувається? Котик залишив неприємні аромати у котячій вбиральні. Котики – це щастя, як не крути. Але є дещо, що не приносить радості його власникам. І найнеприємніший бік кота – той, що залишає неприємні аромати. Котяча вбиральня – те, що тхне, наче тхір. А у вас всього лише один котик. Що робити? Підсипте у горщик кота зеленого чаю. Так, котячий туалет має не найнеприємніший запах, але його дуже просто можна позбутися. Потрібно всього-навсього додати кілька листочків зеленого чаю в котячий лоток. Вони будуть поглинати увесь неприємний запах. Пам'ятайте наші корисні поради, і ваш домашній улюбленець буде приносити вам тільки щастя, а не подряпані меблі та розсипану скрізь землю.